Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Обов'язковою умовою для гри є участь в команді дівчат. Деякі навіть очолювали свій рій. Наша назва! Козаки Полокатівської фаланги! Наше гасло! Живи Україна! Живи для краси! Для сили! Для правди! Для волі! Стоять твої вірні полокатівські сини! Щаблями рукав не сторожі! Тетяна Свінковська з Южноукраїнська. На журі не вперше. Розповідає, минулоріч претендували на третє місце. У нас невдалим був останній конкурс. Але, незважаючи на це, ми привезли 8 призових грамот за окремі якісь види справ. Саме тому ми дійсно очікуємо не менш таких крутих результатів цьогоріч. І все-таки хочемо виграти, ну, як мінімум, якусь зброю. Бо дійсно нашій гімназії, наприклад, це потрібно. Бо ми не маємо такої можливості. Зараз ми орендуємо приміщення і взагалі зброю у інших шкіл. Програмою гри передбачено декілька етапів змагань. Це конкурсна програма, фізична підготовка, туристська спортивна підготовка та військово-прикладна. Ну, найбільш цікаво, на мій погляд, як фахівця, насамперед військово-прикладна підготовка. Вона включає в себе швидкісну стрільбу. Швидкісна стрільба з пневматичної зброї, особисто командний вид, воєнізована естафета та гра пластун. Суддів буде 30. Третя частина з них – учасники антитерористичної операції, каже головний суддя змагань Володимир Мінаков. До того ж, в день відкриття для школярів спільно 79-ю окремою десантно-штурмовою бригадою та 36-ю окремою бригадою морської піхоти організували виставку воєнної техніки та зброї. Демонструємо дітям нову снайперську гвинтівку вітчизняного виробництва. Демонструємо медичне забезпечення, яке зараз сучасне, і сучасні лікарські засоби, як це все використовується. З собою взяли стрілецьку зброю, також ми з собою взяли БТР-80, ну, основна наша бойова одиниця, на якій ми виконуємо ці завдання. Також ми взяли з собою колективну зброю і частину повітряно-десантної техніки. Валерія Савченко з команди Широківської ОТГ приміряла на себе парашут. Ділиться настроєм перед грою. Звичайно, хочеться здобути призове місце. Там як вийде. Я думаю, я добре проявлю себе на туристських змаганнях. Сергій Біланенко з команди Березнегувацького району «Хлопцю 15». Він цікавиться зброєю і технікою. В подальшому планує пов'язати життя з військовою справою. В принципі, все це ми бачили на уроках. Ми тепер маємо змогу відчути це все на собі, як доводиться військовослужбовцям на військовій зоні. Організатори обласного етапу гри – Департамент освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації за сприяння Миколаївської обласної ради, Миколаївської обласної адміністрації, Миколаївського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, а також громадських організацій, Товариства сприяння обороні України та Асоціації учасників та інвалідів АТО. Завдячуючи саме цим людям, основну масу, які є військові, ті люди, які пройшли антитерористичну операцію, ми маємо для дітей реальний приклад не лише зі слів, як потрібно охороняти і захищати нашу батьківщину, а й реальні приклади, на яких наше молоде покоління найкраще вчиться. Взагалі, гра військово-патріотичного спрямування має національно-патріотичний характер. Ви бачите, що мови спілкування в нас на території табору обов'язково є українська мова. Ми за нашу національну ідею, ідею України. Змагання «Сокіл Джура» відбуватимуться по 7 червня. Весь цей час учасники гри та тренери команд житимуть у наметовому містечку на території оздоровчої бази імені Башкірова. Команда-переможець обласного фіналу братиме участь у всеукраїнському етапі, що відбуватиметься в Дніпрі в липні 2019-го. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини.